Та усіх, хто зараз з нами, новини в ефірі. Цієї доби лікарі швидкої в області 448 разів виїжджали на виклики у Тернополі 161 раз за ніч 60. Госпіталізували в обласному центрі за добу 42 людини за ніч 12. Вчора ввечері медики виїжджали на виклик у селом Шанець Терболянського району. Там автомобіль зіткнувся із комбайном. Загинув чоловік 1965 року народження. Ще одного травмованого доставили в Терболянську районну лікарню. У Хоростковій мотоциклі зіткнувся із велосипедистом. внаслідок аварії троє травмованих всіх доставили в Чортківську районну лікарню. В третій годині 23 хвилини лікарів викликали у Збараж. Там померла однорічна дитина, в якої був діагноз ДЦП. Вони не змогли її врятувати. Дитина померла до приїзду медиків. Щодо решти викликів, то в основному лікарі надавали допомогу людям, в яких були розлади серця, шунково-кишкового тракту, судоми, гіпертонічні кризи, астми, підвищення температури тіла, підвищення або зниження артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар зміни Стефанія Душак. За добу на Тернопільщині сталося чотири пожежі. У козові загорівся вантажний автомобіль Рено. Згоріло колесо автомобіля. У селі Сороки Бучацького району зайнялося сміття на відкритій території. На хуторі манюки Борівського району вогонь спалахнув у господарській будівлі. І у селі Петликівці Бучацького району горіли автомобільні шини поблизу школи. Травмованих не було. Причини і матеріальні збитки пожеж встановлюють. Повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. За добу у Тернополі народилося 20 діток у перинатальному центрі, що на Бамі, народилося 10 і стільки ж народилося у пологовому будинку, що у центрі Тернополя. Про це повідомили нам працівники пологових будинків. І на цьому у мене все. Я бажаю вам гарного настрою і до зустрічі за півгодини.